На заводі компанії Bay Systems у місті Гласкот, Моенемучір, де відбувається наповнення артилерійських снарядів вибухівкою, стався вибух, про це повідомляють місцеві засоби масової інформації. Вибух стався у віддаленій частині об'єкта, де працювали з наповненням артилерійських снарядів вибуховими речовинами. Як повідомили представники компанії Бейсистамс та екстреної служби міста, серед працівників немає постраждалих. Наразі розпочали спільне розслідування з пожежно-рятувальною службою Південного Уельсу, щоб встановити причини вибуху. Протоколи безпеки були негайно активовані, і на місце події прибули служби екстреної допомоги. Весь персонал був евакуйований, і команда екстреного реагування продовжує спостерігати за ситуацією, заявили у Base Systems. Згідно з офіційною інформацією, на підприємстві у Гласкот працює понад 500 людей. Компанія Bay Systems планує збільшити у вісім разів виробництво артилерійських боєприпасів і створити власний резерв 155 міліметрових снарядів. Це стало першочерговим завданням Міністерства оборони, оскільки Британія опинилася у скрутному становищі через передачу великої кількості боєприпасів в Україні. Вартість додаткового замовлення оцінюється у 130 мільйонів фунтів, що забезпечить розширення виробничої лінії в Англії та Уельсі. Першочерговий контракт на виробництво боєприпасів був укладено Міністерством оборони у 2022 році на суму 280 мільйонів фунтів. Наразі загальна вартість контракту оцінюється в 410 мільйонів фунтів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею через платформу ДЯКА. Деталі в описі до відео. Слава Україні!